Опозиціонерка Марія Колеснікова та двоє її соратників знайшлися. Політикиню таки затримали білоруські силовики. Утім, у влади та опозиції різні версії, як і де. Олександр Лукашенко заявив, що вона намагалася незаконно перетнути державний кордон, і там її схопили. В опозиції ж наголошують, це неправда. Наполягають, активістку викрали і намагалися вивезти силоміць. Як і двох її соратників, Антона Роднінкова та Івана Кравцова. Вони, до речі, в Києві і вже поспілкувалися із пресою. Що розповіли, Марія Писаренко розкаже і нам, вона на зв'язку зі студією. Марія, то які заяви зробили опозиціонери? Аню, справжню історію, ніби із якогось білоруського бойовика, розказали нам Антон Роднінков та Іван Кравцов на прес-конференції тут в Укрінформ, яка от буквально годину тому завершилась. Тут був справжній ажіотаж, кілька десятків журналістів прийшли послухати, адже насправді із самого ранку було невідомо, де саме ті лідери білоруської опозиції, чи дійсно вони в Україні, і взагалі як так сталося, що вони раптом потрапили в Україну, на яких підставах. Ну і, власне, це все вони розказали сьогодні журналістам. Історія тривала, і от, власне, про те, чому вони сюди потрапили, з яких мотивів, кажуть, що насправді це не їхнє рішення, а їх фактично вислала білоруська влада до України. Чому? Прошу пряму мову. Прежде всего їх интересовала возможность вывоза Марии Колесниковой за границу. Они это объясняли необходимостью деэскалации, по их мнению, обстановки в стране. И один из вариантов, который был предложен, это такой, чтобы мы на моем личном автомобиле втроем переехали границу. Почалася вся ця історія справді неймовірна із захопливим, власне, перебігом, який розповідали тут білоруси українським журналістам. Почалася ще напередодні вранці у Мінську. Вони вдвох пішли шукати Марію Колеснікову, адже було відомо, що десь уже близько доби невідомо було її місце знаходження, і переживали, що дійсно її могли затримати. Раптом на вулиці в Мінську схопили Антона Роднінкова та Івана Кравцова, повезли їх у невідомому для них напрямку. Згодом з'ясували, що вони опинилися у слідчому комітеті Білорусі близько 2 години дня. Почалися там допити, одягали їм на голову мішки. Власне, все в класиці роботи, власне, радянських спецслужб, силовиків. Погрожували обом білоруським опозиціонерам. Говорили про те, що зараз притягнуть їх за звинуваченнями нібито про минулі якісь правопорушення ще до їхньої опозиційної діяльності. А за білоруськими законами це означає 18 місяців доведення. Йдеться відсидіти у тюрмі, поки буде тривати справа. Тобто розповіли білоруси, що нібито напряму їм не погрожували, але оці 18 місяців за ґратами сприймають як погрозу від білоруських силовиків. Ну і надалі запропонували їм цей план, що вони виїжджають із Білорусі разом із Марією Колесниковою. Далі все розвивалося дуже швидко. Близько 11-ї вечора у Мінську посадили їх у великий автобус разом із безлічю, кажуть, тут 35 силовиків білоруських брали участь конкретно в цій операції, посадили двох білорусів, опозиціонерів, власне, в автобус і повезли, як уже потім з'ясувалося, в бік кордону Білорусі з Україною. Зупинилися біля будівлі КДБ Білорусі, і там, як запевняють Антон Роднінков та Іван Кравцов, імовірно, саме в той момент звідти і висадили Марію Колеснікову, завели силоміць до автобуса, і вже їх втрьох разом з цією групою силовиків повезли до українсько-білоруського кордону. Ну і основні пристрасті розгорталися неподалік пропускного пункту Олександрівка-Вільча. Це пропускний пункт на кордоні із Україною, Київська область, власне, і от безпосередньо Білорусь. І там розповідають про те, що, власне, висадили їх із автобуса і далі пересадили в машину Івана Кравцова. За ідеєю білоруських силовиків, вони мали утрьох поїхати до кордону і вже далі білоруська влада подала б це, як нібито вони втекли із Білорусі самі. Власне, такі повідомлення, як ми пам'ятаємо, і зранку надходили від державних білоруських ЗМІ про те, що троє опозиціонерів самі покинули Білорусь, але це неправда. Згодом з'явилися спростування. Цікаво, що від українських силовиків. Прошу пряму мову.
Це не було їх волею, їх насильницьки намагалися видворити з території Білорусі. Двох опозиціонерів змогли видворити з території Республіки Білорусь. Марія Колесникова вчинила мужній поступок. Вона зробила так, що її юридично не могли направити з території Білорусі на територію України. Ще раз наголошую. Можу підтвердити, що в український пункт пропуска прибули тільки дві особи. Третя особа – це пані Колесникова. Вона в український пункт пропуска не прибувала. Чому прибуло лише двоє, а Марія Колесникова не приїхала, бо вона втекла із машини, власне, на якій мали поїхати опозиціонери до українського боку кордону. Іван Кравцов розповідає, що вони самі дозволили їй це зробити. Це був їхній такий план, так намагалися вийти із рук білоруських силовиків. Ну і от прошу послухати, що ж зробила Марія Колесникова, аби її силоміць не вивезли із країни. Коли вона оказалася в машині і увіділа впереди свой паспорт, она сразу же взяла свой паспорт и порвала его на много мелких кусочков. Эти кусочки она взяла и пожмякала, и выкинула в окно неизвестным молодым людям, которые окружали машину. После этого она открыла окно и вышла через заднее окно задних дверей и пошла в сторону белорусской границы. Іван Кравцов і Антон Родненков натомість таки поїхали на своїй машині до українського кордону, адже зрозуміли, що якщо не схопили Марію Колесникову, то захочуть схопити і їх. І уже потім вони приїхали близько 4-ї ранку до українського кордону, там їх оформили за всіма процедурами українські прикордонники, також приїхали представники Служби безпеки України, опитали їх, оформили все. Цікаво, що чоловіки мали із собою тест на коронавірус і медичну страховку, яку їм оформили білоруські силовики. Це, звісно, були не справжні тести, але розповідають, що зробили все, аби якомога швидше видворити опозиціонерів із Білорусі. Навіть мали, розповідають тут білоруси, купили їм квитки до Туреччини, а для Марії Колесникової до Мюнхена, аби сказати, що нібито вона сама полетіла з Білорусі. Ну і наостанок, що ж нині зараз із Марією Колесниковою говорять Іван Кравцов та Антон Родненков, що її таки знову ж схопили, заарештували представники Мозирського прикордонного загону, і де вона нині, і досі невідомо. Ну, а двоє білорусів лишаються в Києві, скільки тут будуть, не знають, кажуть, про політичний притулок не просили, і про подальші плани будуть розповідати українським медіа, українському суспільству згодом. Аню?